Вже о 8:30 наша знімальна група була в Рокосові. На дільниці виборців практично нема, проте низьку активність голова ДВК пояснює раннім часом. На цю годину у нас проголосувало 15 виборців. Думаємо, що так як у нас село, люди ходять до церкви, після служби у нас піде масивне голосування. Трохи більша активність спостерігається в Ізі, однак на 100% явку члени ДВК не очікують. Зазначають, що оскільки тепер літо і чимало людей на заробітках або відпочивають за кордоном, голосувати прийде не більше 50% зазначених у списках. Не можу так передбачити, але думаю, більше половини буде. Ну, тисяча буде, надіємося. Зараз літній період, дуже багато людей на виїздах, в роз'їздах, хто де відпочиває, хто як. Ну, покаже, життя покаже. А от на дільниці в Горінчеві було кілька спроб проголосувати без паспорта. Однак бюлетені до виборців не потрапили. Це доволі поширена проблема для сільських населених пунктів, де здебільшого люди між собою знайомі. Тим не менше, згідно з законодавством, це не є підставою для можливості здійснення волевиявлення. Варто додати, що певні питання виникали через погане освітлення, і це стосується практично всіх дільниць. Люди виходили з кабінок, оскільки не бачили списку кандидатів і місця, куди ставити позначку. Єдине, що їх не влаштовує, це темно в кабінках, але ми вже нічого не можемо там зробити. Вони просто не бачать, вони хочуть прочитати під світлом. Ну, їм темнувато. Старші люди іноді не завжди добре бачать. Загалом виборчий процес в Хуському районі та самому місті проходить спокійно. Порушень станом на 14:00 не зафіксовано. На нашій дільниці є 1469 виборців, які включені до списку, і з них маємо 10, які голосують вдома, тобто не здатні самостійно пересуватися. Станом на 11 годину у нас вже є 110 виборців, тобто бюлетені, які видалися для голосування. Люди на дільниці йдуть з гарним настроєм і очікують змін на краще. Кожен раз, коли ми йдемо на вибори, ми сподіваємося, що буде ліпше життя, буде народ, буде держава процвітати. Ті бідні пенсіонери хоча б можуть собі будуть дозволити, що наша влада підніме пенсії в першу чергу, того, що ми молоді, ми можемо собі заробити. А бідні пенсіонери. Діти в мене роблять, може, получать зарплату вищу. І я пенсію вище получаю 1500. Ну, на 100 добавили 1600, а то мало, мені на лікарство треба, і жити треба, і воно не вистачає. Держава від нашого правительства, що буде, щоб малося відносили до народу так, як тому слід, а не лише думали за себе і за свої обшори. Не влаштовує обкрадання країни, це перше. Так, як тепер згадують, обкрадання країни – це перше. По-друге, добробут пенсіонерів, заробітна плата і порядок в Україні. За майбутнє своїх дітей і внучок. За це голосую. Здоров'я і добробут для всіх людей. Спокій, мир, але мир без капітуляції. Віддати свій голос на виборчу дільницю разом з родиною прийшов і діючий нардеп від 71-го округу Валерій Лунченко. Насамперед, я сьогодні проголосував за майбутнє, за розвиток нашого Закарпаття, нашої рідної Хущини, цілому нашого 71-го округу. І проголосував за ту команду, яка здатна сьогодні продовжити ті реформи розпочаті, які є, і здатна їх завершити. І для того, щоб наша Україна вибрала той курс, вибраний курс продовжила. Важливий день для країни в цілому, і тому дуже закликаю всіх небайдужих сьогодні віддати свій громадський обов'язок і прийти на вибори, обов'язково віддати свій голос за того чи іншого кандидата чи за ту чи іншу політичну силу. Дільниці працюватимуть до 20:00, тож проголосувати ще можна.